помідорку тут з'являюсь я, щоб нагадати за розіграш на ось такий Лего-журнал. Всього за підписку на канал та мій інстаграм. Поспіши, адже результати вже зовсім скоро, а саме 1 квітня на прямій трансляції на моєму основному каналі. Не прогав свій шанс виграти журнал із Лего. Йоу, що це було? Щось на мене тут замахів на останній метр квадратний забагато. Ми якраз зараз в тій шахті, я би, можливо, залізо. Чи мені потрібно залізо? Думаю, в принципі, вже й заліза і не треба. Зараз мені дуже сильно потрібно золото, тому давайте відправимось в пошуках якраз цього самого золота. Щось я так зрадів був цим шахтам, а зараз бігаю. Тут взагалі нічого немає. Типу, тут навіть проходів нікуди нема, це що за дурня? Я ще маю дуже сильну надію, що у верхніх шахтах хоч щось буде, тому що те, що ті шахти тупо пусті, це не добре. Але мобів зато тут дофігіще. Ура, я такий щасливий. Сливий цьому факту. Будь ласка, шахти, порадуйте мене хоч якось. Ну не цим то точно. Дайте мені якісь ресурси, будь ласочка. Тут теж проходу нема. І тут проходу нема. Це що за ідіотизм такий? Ще одна шахта, в котрій знову проходу нема. Це... Тепер мене, бляха, мови немає. А що ця шахта скаже? Вона, ну дивіться, наскільки вона велика. І тут теж нічого немає. Але тут якась інша шахта є, чого ти досі живеш? А в цій шахті є прохід в іншу шахту, в котрій теж нічого немає. Це як? Це як так? Тут кудись щось веде, я не розумію. У, спавнер... скелетами, ясно. Боляче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бем. Все, до побачення. І скажіть, будь ласка, що тут буде щось цікаве, неправда? Зато є нитки, з яких знаєте, що ми можемо зробити? Правда, ми можемо собі скрафтити лука. А тут у нас, знову ж таки, порох і сідло. Окей, нехай буде. Знаєте, я так подумав, було б зараз дуже навіть непогано знайти селище. Тому що в мене скільки є? Тому що в мене зараз 19 смарагдів. А з ними так-то щось робити треба. Тому що вони мені, ну, покою не дадуть. Крім того, про всяк випадок, можна ще й трошечки шерсті собі добути, тому що якраз на ліжечко вистачить. Ау, ви просто подивіться! Це якраз те, що нам треба, адже це село. Окрім того, я дуже радий, що нарешті в мене не буде проблем з їжею, тому що це була жесть. Оу, якраз оці будиночки я дуже люблю, адже тут у нас хліб і порожня мапа. Ну, тепер мапа хоч і не порожня буде. Окрім того... Ні-ні-ні! Ой-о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 й-
які б, можливо, мені зараз... Ну, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це не добре, це не добре, це не добре, це не добре. Оу, ти мені якраз і потрібен, ти мені потрібен, ти мені потрібен. Давай в яму, давай в яму, давай в яму, давай в яму, друже. В яму падай, от так, все, молодець. І так, тепер даємо йому 3 золота. Все, що в нас є, а ну, чи він досягає його? Оу, мені щось випало. Шо? Чекайте, шо? Незламність 99 рівень. Сила 99 рівень. Удар 99 рівень. Полум'я 99 рівень. І нескінченність. Шо? Чекайте, в мене ще швидкість 5 рівня. Я фігею. І так, в мене є проблема. В мене закінчилось золото. Може, десь тут заспавнилось трошки? Скажіть мені, будь ласка, чи тут є? Окей. В мене, в принципі, виходить ще десь орієнтовно 8 золота. Ану, чи буде щось цікавеньке? Чи буде щось цікавеньке? Алло. Арбалет. Швидке зарядження 5. Пронизування 99. Мультипостріл 99 рівня. І незламність 99 рівня. Тільки ж тут... Ще щось випало. Шо? Захист 99-й, дихання, рідність води, шипи і незламність 99-й рівень. Ви просто на це подивіться. Мене зараз взагалі нічого не проб'є. Ви серйозно? Чекайте, а що, більше нічого вже звідси не падає? Да? Оу! Їх шипи вбили. Ви знущаєтесь? На вам! Вони все золото... Вони 6 золота вкрали! Вони все покрали були. Я думаю, що нічого немає. Вони 6 золота вкрали! Добренько. Зараз наступне водяне дихання. А, це водяне... А от, швидкість 5. Ану. Вау! Вау, я швидкий! Оце я розумію, оце я розумію. А, я ще й падати можу, типа. Мені абсолютно все рівно. Оу, є один, є один. Ану, друже, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Це, походу, зняти треба. Є тут один. Ану, треба зараз швиденько. Давай, стріляй, стріляй, стріляй на здоров'я. Ні, де шолом? І так, я бачу нових піглінів. Тільки якось би цю яму викопати. Давай яму. Вот так. А оця? Ні! Чо я його вбиваю? Окей, як то кажуть, немає злого, щоб на добре не вийшло. У нас тут бастіон є. Я, в принципі, сподіваюсь, що тут я хоч поторгую. О, тут є оцей тіп. Тільки треба в яму тобі викопати. Давай в яму. І так, даємо йому тоді все золото і будемо надіятися, що... Не мішай, будь ласка. Будеш ти зі мною торгувати з чимось цікавим. Бачу там... Він мені 16 золота дав. 9 незаритих злитків. 8 точніше. Нормально. Може бути. Поушен регенерації. Відновлення 5. А оце, до речі, класно. Друже, слухай. А ну пензелюй сюди. Ти хулі мої яблука забираєш? Яму давай падай, а не яблука забирай. Во тут сиди, правильно. Золоті яблука. Слухайте, та я не можу харчуватись тепер можу. Це що? Знову швидкість. Щось вони, бачу, люблять луки, арбалети кидати. Стоп, повільніше. Елітри? Ще 16 золотих блоків. Ще... Йоу, чекай, я не встигаю їх. Це без... Що, ще блоки? Чекайте, я не встигаю їм кидати. Тут вже декілька стаків золота валяється. Йоу, що, чекай? Зіка незеру. Залі... Йоу, як життя? У мене зараз місця тут немає. Обсидіан. Стоп, що, корінна порода? Це що таке? Чекай, мене аж голос пропав. Тут який обсидіан, який нафіг обсидіан? Тут бедрок. Мені інвентаря не вистачає, чекай. Незеритовий блок. Ай, багряні дошки. Незеритова мотика! Так, мені треба заспокоїтись. Мені треба... Тут ще золото, мені заспокоїтись. Тотем безсмертя, оце мені подобається. Що? Яйце, перепрошую. Тут яйце дракона. Мені плакати хочеться. Ми що вже майк... Йоу, чекай, мені болить.
літри, незеритовий нагрудник на шипи, захист та незламність 99-го рівня. Хто дурне? Але ще одне яйко валяється. Який ж я тепер модний називається? Оу. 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 Що? А чого я такий швидкий? А, швидкість дуже 99-й рівень. Я вас зрозумів. Оу, ви просто на це подивіться. В незеритових тапочках. В елітрах. Доброго вечора. Кема, воно полетіло яфією. А, три черепа візер скелета. Просто три черепа візер скелет. Знаєте, що це буде? Я думаю, що ви все правильно зрозуміли. І такої можливості я точно не втрачу. І так, друже, ти де? Іди сюди. Бем! Бем! Бем, давай, ти куди? Де він? Чекай, де візер? Оце баталія в повітрі? Він ще живий, але це ненадовго, давай вже вище хмар. Бем! А, усьо. Усьо. Його більше не хватило вже. Як ви бачите, навіть без броні ми можемо його нормально завалити. Фігайся, він тут ям наробив. Йобаний бобаний. Але знаєте, яка в мене зараз геніальна ідея з'явилась? У мене є одна пропозиція щодо однієї з наших традицій. Окей, що можу сказати? Ця хата зараз виглядає так доволі зловіще. І так, тут при вході нас очікує, ну, хата з бедроку. Ніби кожен день таке побачиш. Окрім того, два яйця дракона. Єдине, що я тільки тепер зрозумів, що у нас немає ендерпьорлів і тих. Цього для очей ендеру, тому нам треба назад повертатись. Бем! І з нього 13 штук. То, що треба, то, що треба. Ууу, от і сам ліс. Ось це мені якраз треба, я вже навіть ендермена бачу. Бем! Тепер мені дуже цікаво, скільки ж за ендерпьорлів з нього випало. Багато, дуже багато. Я вже, значить, домонтовую відео. І знаєте, що виявляється? Весь фрагмент, який пішов вбивати ендер-дракона, виглядає приблизно ось так. І замість самої гри мені от записалось... Я навіть не знаю, що це таке. Тому зараз, ну, заново прийдеться вбивати дракона. Стак заліза. Що ж, тому як і обіцяв, ми кладемо знову кристали Енду і спавнимо заново Ендер Дракона. І так, любий друже, давно ми з тобою не бачились, але сьогодні, походу, не твій день. Тому я ламаю всі ті кристали. Оце мені подобається. От за це я таке кайлозіво вилю. Ламаємо його. Бем, отак. Поворота поховайте. Ти мені не подобався. Давай, іди. Може ти чуть-чуть спустишся? А, як тобі така пропозиція? Або я зараз з мечем тебе. Бем. Ай. А я вже що, не підлечу більше? Я не розумію, ти, типу, все, не будеш більше спускатись, камон. Давай йди сюди. Хочеш, я по тобі з лука отак постріляю? Щоб я попадав, звісно. Давай, спускайся. Ну, і що? Давай, давай, іди сюди. Ой, чекай, мені сюди не треба. Мені треба бем, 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 бем. Мені треба тебе з кулака завалити. Йоу. Збираємо знову рівень, і в нас виходить 7.